Друзі, вітаю на Українській правді. Далі продовжимо говорити про Харків, Харківщину і наступ окупантів саме на північній частині фронту. Спілкуємося про це як з офіційними представниками командування, так і з окремими представниками підрозділів. Як от зараз долучаю до нашої розмови пана Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотників «Ахілес», 92-га окрема штурмова бригада. Пане Юрію, мої вам вітання. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, давайте розберемося зараз разом в цьому загалом інформаційному такому нашумі з того, що відбувається на Харківщині. Дивіться, публікує відео бригада «Лють», яка зараз, як я розумію, виконує завдання у Вовчанську. І місто, я думаю, що вам ці кадри також можуть нагадати те, що ви бачили, наприклад, в Часовому Яру, що там достатньо важкі бої, реально місто буквально палає. І я так розумію, на тому відтинку фронту, де ви перебуваєте, про нього сьогодні казав головком Сирський, що там також ворог концентрує свої сили для своїх ударів. І третій момент, на якому теж важливо наголосити, і про це казав головком Сирський, про те, що росіяни накопичують там певну кількість живої сили. Про яку кількість мова? І давайте загальну характеристику щодо фронту на Харківщині. Хотілося б від вас почути. Для противника Харківська область вона є надзвичайно важливою, тому що дає можливість сховувати сили і засоби сил оборони. І відповідно давати додаткове навантаження на російські окупаційні війська в напрямку основного зосередження їхніх зусиль. Це Донецько-Луганська область, напрямок Часового Яру, напрямок Покровську. Противникове угрупування забезпечується, поповнюється техніка, поповнюється особовим складом. Що стосується Харківщини, для противника важливо було пощупати, що з лініями оборони, що з боєздатністю в цілому сил оборони, як ми його зустрінемо. Зустріли достатньо непогано. Якщо казати про два відтинки, де противник перейшов лінію державного кордону, перший – це Стрілече Глибоке. На цьому відтинку вдалося стабілізувати ситуацію. Тобто подальших просувань останній тиждень противник немає. Сили оборони його зупинили. Натомість ведеться системна робота щодо вибиття противника з займаних позицій. І сили оборони мали певний успіх. Незважаючи на те, що противник несе суттєві втрати в живій силі, високі, тому що лікарні Білгорода забиті буквально вщент, для цього достатньо подивитися, зокрема, і інформаційні ресурси Російської Федерації. Водночас тим противник має можливості поповнювати свої втрати і має можливості заводити додаткові резерви. Це стосується як живої сили, так і стосується легкоброньованої броньованої техніки і автівочки різні, які вони застосовують для доставки свого пішого штурмового складу високоманеврено. Це багі, двоколісні мотоцикли, багато чого інше. Таким чином, ми можемо стверджувати, що противник буде намагатися на цьому відтинку нарощувати зусилля і намагатися переломити хід бойових дій так, щоб забрати знову собі тактичну ініціативу. Для цього йому знадобиться певний резерв. Що стосується Вовчанська, для противника принципово важливо було вв'язатися в міську забудову, в бої в міській забудові. Чому? Тому що при переважній кількості живої сили, яка є, воювати в міській забудові умовно набагато вигідніше, тому що втрати так чи інакше вони в міських забудовах стають тотожні, коли ти переважаєш живі силі, легше реалізувати ці завдання. Тим паче, що противнику достатньо, я не скажу, що просто, але на поточний момент є можливість високоінтенсивно вражати Вовчан за рахунок своєї авіації, скерованими бомбами, за рахунок ракет, які є, систем залпового вогню, зокрема, і також, відповідно, застосовувати весь наявний потенціал як в бронюваній техніці, так і в вогневих засобах. Чому важливий Вовчанськ? Вовчанськ важливий, тому що в разі окупації це достатньо вдалий плацдарм для продовження проходження в тил угрупування наших військ. Якщо ви подивитесь, до прикладу, Куп'янський напрямок, жвавість бойових дій спикнула з новою силою. На жаль. Тобто противник також підвищив активність для того, щоб відсунути сили оборони до річки Оскіл. Так чи інакше, за моїм переконанням, силам оборони вдасться утримати противника на визначених рубежах. І прогулянкою легкою подальшою точно для противника напрямок Вовчанський не буде. Що стосується напрямок Стрілече Глибоке, тут також варто розуміти, що незважаючи на резерв, який є у противника, розуміння того, що він буде робити, воно є, вибачте, озвучувати його не буде, але загалом воно є, дає можливість нам зреагувати своєчасно і нанести превентивні враження, зокрема на випередження по противнику. Єдине, в чому залишається глобальна проблема на поточний момент. Це в дозволі на застосування зброї, яку ми отримуємо в рамках пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки по території Російської Федерації. Це стосується радіолокаційних установок, це стосується протиповітряної системи, це стосується
пускових С-300, С-400, які щоденно обстрілюють Харків. Ми маємо зброю, яка може їх знищити. Ми маємо до неї боєприпаси за рахунок підтримки наших партнерів, але немає політичної волі на сьогоднішній день. І виходить так, що по мовчазній згоді наших партнерів гинуть наші люди, цивільні в місті Харкові, зокрема. Саме тому ті, хто генетично пам'ятають, що таке російське чобіт на їхній землі, до прикладу Фінляндія, вона вже дала згоду на застосування всієї номенклатури свого озброєння, яке передають для України. Велика Британія, як один з ключових лідерів світових, також дає дозвіл на застосування. Відповідно, це питання часу, коли наші дипломатичні групи дожмуть ситуацію і дадуть можливість нам застосовувати всю номенклатуру озброєння по території Російської Федерації. І це буде один із переломних моментів, тому що ми зможемо нищити ворога в його логові, не даваючи можливості цій всій армаді перетинати лінію державного кордону, розвивати наступи на тих напрямках, де вони мали успіх, і намагатися відкрити нові. Пане Юрію, ви тут самі зачепили питання дипломатії. Я трошки продовжу. Я от зараз теоретично таку історію собі змалюю. Я так розумію, від Сполучених Штатів ми ж отримуємо не тільки далекобійну зброю, а й артснаряди. І тоді чи можемо ми використовувати хоча б артснаряди по території Російської Федерації? Ну, це таке, знаєте, банальне питання, яке отак в повітрі в мене виникло, як точно можу сказати. Скажу вам так, зрозумів. Скажу вам так, що в мілітаризованій зоні за лінією державного кордону противник знищується за рахунок наявного озброєння, зокрема вогневих засобів, такі як гармати. Дякую, пане Юрію. Тут мені все зрозуміло. Ви, якщо я не помиляюсь, сьогодні в ранковому одному зі своїх включень називали цифру 70 тисяч накопиченого війська. Як швидко змінюється ця кількість на кількість росіян? Ну, типу, вчора було 60, сьогодні 70. Тобто, як швидко вони перекидають резерви? Тут треба міркувати дещо не так. На яку кількість сил і засобів противник розраховував під час того, як відкривав харківську кампанію? Орієнтовно угрупування військ було 60-70 тисяч для того, щоб почати наступальні дії в Харківській області. Чи було цього достатньо для того, щоб повною мірою окупувати Харківську область і вийти на адміністративні межі міста Харкова? Ні, цього було недостатньо. Але цього повністю достатньо для того, щоб перевірити стан справ в нашій обороні, що взагалі відбувається на Вітинку, і зрозуміти, які напрямки можуть бути для противника перспективними. Що стосується перекидання іншого особового складу, противник займається рекрутингом, відмобілізовує особовий склад, навчає його, забезпечує, формує, зокрема, резерви. Тому в залежності від задуму противника, який він буде мати тактичні успіхи, вони можуть наростити до певної числа чисельності свої резерви, які будуть застосовані саме на Харківському напрямку. Який це порядок цифр, точно знає наша розвідка, і звідки вони можуть бути перекинуті. Відповідно, вживаються необхідні заходи. Єдине, що тут важливо, от далекобійна зброя, вона дає можливості знищувати, зокрема, резерви. Тому що на поточний момент, там 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення, від лінії державного кордону, буде правильно сказати, противник спочуває себе максимально в безпеці. А так не має бути. Противник має розуміти, що він може прилетіти в будь-якому місці, де він не знаходиться. Чим більше знищимо там, тим менше перетне лінію державного кордону. І будемо сподіватися, що прилітатиме якомога частіше, і це політичне рішення нарешті буде ухвалено. Пане Юрію, хотів вас також спитати про російський реп. Я думаю, що ви, як командир безпілотників, з ним стикаєтесь постійно, і це один з ваших найголовніших ворогів. Це я так для себе можу визначити. Чув коментар пана Сергія Флеша, це відомий експерт з питань радіоелектронної боротьби, і він казав, що російський реп, це певне, що вона одна з найкращих в цьому спеціалістів. В нас вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення, і в нас є нові виклики на Харківщині. На вашу думку, нам вдається все ж таки тут мати хоч певні виграшні позиції, якщо казати відверто і чесно? Прошу, треба дивитися максимально розгорнуто в періоді часу. Це дуже важливо. З 2014 року противник вже готувався до повномасштабної війни максимально. І до цього часу. Відповідно, його військово-промисловий комплекс нарощував спроможності щодо модернізації виготовлення реп-систем, зокрема централізовані, які давлять високий діапазон частот. Таким чином, в противника насиченість, спроможності виробничі, модернізаційні і по забезпеченню достатньо високі. Також в умовах сучасної війни, коли безпілотники по суті змінили хід бойових дій і тактики застосування, зокрема військ, розвиваються додатково портативні системи, ті, які закривають передові позиції противника, зокрема, ті, які несуть на собі в штурмових рюкзаках штурмовики і їхні штурмові групи, ті, які закривають легкоброньовану броньовану техніку, інші автівки для сполучень. Таким чином,
реп противника він ешелований. І він насичений достатньо сильно. Чому? Тому що в них простий доступ до китайських комплектуючих. Вони можуть викуповувати їх наперед великі кількості, завозити і дуже швидко готові. Що відбувається в Україні? Дзеркальна абсолютно ситуація, але доступ до комплектуючих у нас менше, ніж противника. Відповідно, виробничі спроможності набагато менше по збору. Тому ми програємо в кількості. Також дуже важливо, що цивільний сектор він швидко реагує. Ми з вами про це говорили. З'явилася необхідність в репах, які давлять певний діапазон частот. Цивільний сектор зібрав гроші, закупили, почали видавати тут же. Як висока маневрена автівка. А держава, вона все-таки більш довго повертається. Там, доки з'ясують, що потрібно, потім державні випробування, потім контракт, потім виготовлення, потім постачання і так далі, і так далі. Тому феномен українців в тому, що в нас дуже потужна сильна нація. За рахунок сильної потужної нації нам вдається реагувати оперативно на ті виклики, які виникають на полі бою, і влаштовувати точно так само реп ешелоно. І додатково, якщо ми кажемо про військові спроможності, про наш військово-промисловий комплекс, виготовлюється ряд реп засобів, які набули спроможності за період повномасштабної війни з точки зору модернізації та кількості тигрів систем, які випускаються. Порівняно з Російською Федерацією це набагато менше. Але так чи інакше, на пріоритетних напрямках засобів радіоелектронної боротьби наші позиції також закриваються. Не хотів би ідеалізувати процеси, але не хотів би сказати про те, що ворог – абсолютний фаворит і нам до нього дуже далеко. Ні, не все так однозначно. Сила оборони, українська нація дуже-дуже сильно прагне жити в мирі шляхом перемоги. Пане Юрію, я згоден з тим, що українці настільки героїчна нація, що їм вдається боротися і з ворогом, і з певною бюрократією, з якою стикаються і виробники дронів, і виробники РЕП. Про це також є певні історії. Але зараз ми не про них будемо згадувати. Ви вже піднімали цю політичну історію, яка стосується ударів західною зброєю по території Російської Федерації. Я хотів би з вами дуже коротко обговорити, почути вашу думку як фахового військового про французьких конструкторів, які можуть вже наступного тижня прибути до України. Про це повідомляє агенція Reuters. Ось бачите, я почув ваш запит, дайте нам дозвіл бити західною зброєю по території Росії, але я не почув в ньому потреби західних конструкторів для навчання наших військових на території України. На вашу особисту думку, чи це є потрібно, чи це є потрібно станом на сьогодні, чи є такий запит? Я вам скажу більше, що вже давно нашим західним партнерам треба було прийняти ряд вольових рішень. Я впевнений в тому, що у них є висококласні пілоти F-16, які з почестями вже пішли за пенсійним віком або були звільнені з військ, але досвід необхідний мають. Я думаю, що перебування на території України як добровольців, які підтримують Сили оборони Української національно-визвольну війну, були б дуже доречні. Тому всі питання можна вирішити, для цього потрібно мати політичну волю. Єдине, що важливо, що деякі країни вже усвідомили просту достатню формулу, що страх народжує смерть, сміливість дає життя. І ті країни, які це усвідомили, вже йдуть на зустріч максимально. Ті країни, які цього ще не усвідомили, вони обов'язково до того прийдуть, але питання, яку ми ціну до того часу заплатимо. Будемо сподіватися, пане Юрію, що це повідомлення Reuters буде відповідати дійсності наступного тижня під час візиту Володимира Зеленського, анонсованого вже офіційно до Франції. Ми почуємо про ці позитивні рішення, також почуємо про те, щоб всі наші союзники дозволять бити західною зброєю по території Російської Федерації. Я нагадаю для наших глядачів, що поговорили в цьому випуску УП Лайв з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахілес», 92-га окрема штурмова бригада. І ще говорили, звісно, про ситуацію на Харківщині. Також реагуйте, будь ласка, на нашу розмову подобайкою та коментарем. Чому це важливо? Бо таким чином більше людей побачить цю розмову, а значить більше людей буде розуміти реальну ситуацію на українському фронті.